з України, у студії відкритого новини, з вами Вікторія Вахрушина. Сьогодні в Україні відзначають День телебачення, радіо та зв'язку. Вітаємо всіх причетних до цього свята і продовжуємо далі разом тримати свої фронти. Про головне на цю годину дивіться далі у випуску. На Нікопольщині вночі знову було гаряче. Російські окупанти тероризували три громади – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. Гатили по мирних містах та селах з градів та важкої артилерії, розказали в обласному управлінні ДСНС. Ворожі снаряди пошкодили будівлі, але минулося без постраждалих. В Нікополі через обстріл зламався будинок, але вогнеборці приборкали полум'я. На місці працювали 14 рятувальників та дві пожежні машини. У місті пошкоджено 10 приватних будинків та 4 господарські споруди, побиті 2 легкових автомобіля, понівечені лінії електропередач та газогін. Наразі рятувальники ще обстежують території після обстрілів та продовжують встановлювати масштаби руйнувань. На Дніпропетровщині тривають аварійні відключення електроенергії. Попередні графіки зараз не діють, тож знеструмлення може статися у будь-який час. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Водночас електропостачання всіх абонентів відновили. Критична інфраструктура регіону заживлена. Енергетики кажуть, енергосистема країни знесилена російськими ракетними ударами і не витримує навантаження. Відключення необхідні для того, щоб стабілізувати мережу та запобігти аварії. Тож вмикаємо режим тотальної економії і тримаємо повними зарядні пристрої. Через ракетний обстріл об'єктів інфраструктури Дніпропетровщини правоохоронці відкрили кримінальне впровадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». За даними слідства, 15 листопада Збройні сили РФ, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, завдали ударів по енергетичному об'єкту Кривого Рогу. Крім того, внаслідок ракетної атаки у Зеленодольську частково зруйновано інфраструктуру приватного господарства. Зараз на місцях працюють прокурори, слідчі та експерти, які фіксують докази чергових злочинів держави-агресорки. Якщо ви стали свідком воєнного злочину Росії, фіксуйте та надсилайте докази до офісу Генпрокурора warcrimes.gov.ua. Мають бути готові до перших заморозків. Дніпровські комунальники продовжують відновлювати об'єкти інфраструктури та будинки, що постраждали через ракетні обстріли росіян. З початку війни снаряди ворога понівечили у Дніпрі 21 навчальний заклад. Зокрема, наприкінці вересня в одній зі шкіл міста через ворожу атаку вибило майже 70 вікон та були пошкоджені 1,5 десятка дверей і сходи. Нині ремонтні роботи на фініші. Їх планують завершити протягом 2 тижнів. Того ж дня пошкоджень зазнав і один з дитячих садочків Дніпра. Внаслідок вибуху в нас пошкоджено 360 квадратних метрів вікон, 11 дверей та кілька склопакетів. А зараз тривають роботи з встановлення вікон і інших будівельних робот. Під час ворожих ракетних обстрілів зазнала руйнація і багатоповерхівки Дніпра. У житлових будинках поряд з місцями влучання вибухова хвиля вибивала під'їзні шибки та вікна у квартирах. Осколки посікли фасади та балкони. Деяким будівлям пощастило більше. Зараз в одному з таких будинків на житломасиві Придніпровськ працюють комунальники. Вони міняють міжсходові вікна у під'їздах на металопластикові. Збірна ловця шахідів відкрити. Запустив його Тімоті Снайдер, амбасадор «Юнайтед-24». Всесвітньо відомий історик і професор Єльського університету мав би збирати гроші на відновлення бібліотек, шкіл та університетів. Але сьогодні більш нагальна проблема – оборона України від дронів-убивців, якими російські окупанти обстрілюють критичну інфраструктуру напередодні зими. Мета – зібрати 1 мільйон 250 тисяч доларів. Приєднуйтесь і разом захистимо Україну від ворожих безпілотників. А британський рок-гурт «Bring Me The Horizon» долучився до збору коштів для допомоги тваринам, які постраждали через російське вторгнення. Музиканти висловилися на підтримку українського народу та попросили своїх шанувальників також робити грошові внески. Благодійні збори колектив розпочав спільно з фондом «UA Animals». В обмін на пожертву у 4 фунти всі донатори стануть учасниками розіграшу призів. Головний подарунок – унікальна барабанна шкура в кольорах українського прапору. На ній музиканти залишать свої автографи.
До 1 мільйона гривень на розвиток власної справи можуть отримати ветерани та родини полеглих захисників України. Кошти виділяє Український ветеранський фонд. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Там зазначили, фонд повторно запустив програму фінансування бізнесу «Варто 2.0». Найбільш перспективні проєкти оберуть на конкурсній основі. Подати заявку можуть ФОПи та юридичні особи. Переможці отримають від 500 000 до 1 мільйона гривень. Дедлайн подання заявок – 26 листопада о 18. Результати оголосять у грудні. Подробиці на сайті військової адміністрації. Понад 1 100 000 рецептів виписали мешканцям Дніпропетровщини з початку Великої війни. Препарати за програмою «Доступні ліки». Переважна більшість з них люди вже отримали безкоштовно або з невеликою доплатою. Про це повідомили в Східному міжрегіональному департаменті Національної служби здоров'я України. Серед доступних ліків – препарати від серцево-судинних хвороб, діабету, розладів психіки та поведінки, епілепсії, бронхіальної астми, а також для профілактики інфаркту та інсульту. Загалом у переліку понад 400 лікарських засобів. Щоб отримати ліки, пацієнти із хронічними захворюваннями мають виписати електронний рецепт у сімейного лікаря, а потім звернутися з ним до аптеки. За програмою «Доступні ліки» на Дніпропетровщині працюють понад 1200 аптек та аптечних кіосків. Несполохливого десятка. Саме такі наші майбутні поліцейські. Ще навчаючись, студенти Державного університету внутрішніх справ вже оберігають спокій жителів Дніпра. Днями курсантка Анастасія Глушко затримала агресивного хулігана, а її однокурсник Євген Кафаров врятував від самогубства молодика. Як усе було та що відчували, розповіли наші Ніколь Савченко. Тут лежав чоловік. Голова його була на рейках, а тіло там от в траві було заховане, тут навіть трава прим'ята, видно, де він лежав. Я зрозумів, що чоловік хоче покінчити життя самогубством. Того вечора третєкурсник Євген повертався додому трамваєм. Не доїхавши до зупинки, вагон раптово загальмував. Євген визирнув у вікно. Прямісінько на колії лежав напівроздягнений молодий чоловік. Курсант не розгубився. У пригоді стали знання з психологічної підготовки. Почав його за плече тормошити, щоб він якось звернув на мене увагу, але чоловік починав лише плакати на мої дії, він почав реагувати слізьми. Я зрозумів, що чоловік, коли він почав плакати, я вже зрозумів, що чоловік іде на контакт. Мені потрібно його прибирати з рейок. Разом з небайдужими Євген відтягнув молодика з колії, викликав поліцію. Поки чекали на патруль, виявилося, у врятованого особиста трагедія. Він – переселенець Донеччини. У відповідь на питання Євгена про рідних та домівку – лише плакав. Викладачі курсанта говорять, Євген все зробив правильно. Найбільш тяжче, це встановити саме психологічний стан людини, яка, власне, налаштована на суїцид, якщо вона налаштована на суїцид. Зачасту особа, яка безпосередньо націлена на скоєння суїциду, яка вже прийняла це рішення, вони це не роблять у публічних місцях. Це, як правило, є демонстративно, це привернення певної уваги. Стати поліцейським Євген вирішив ще у школі. Для нього це справа сімейна. На сторожі правопорядку стоять його батько, брат та дядько. Свою професію обрав за покликом серця, говорить хлопець. За 3 роки навчання не обійшлося й без складнощів. Та після випадку на рейках вкотре переконався у своєму виборі. Я зрозумів, що я не дарма обрав цю професію і що дякую, що мене навчили, як діяти в цих ситуаціях, і я можу допомагати людям. Однокурсниця Євгена Анастасія теж не з боязких. Біля супермаркету на проспекті Гагаріна дівчина затримала хулігана. Чоловік на підпитку намагався відібрати у військового пакет з продуктами. Дістав палицю зі сміттєвого бака та почав кидатися на людей. Дівчина не розгубилася. Коли він наближався все ближче до дітей, підходив до зупинки, де були люди. Я вирішила, що діяти треба дуже швидко, бо часу дуже мало. Я підбігла до нього ззаду та вихватила в нього палицю та викинула. Через хвилину або дві десь приїхав наряд патрульної поліції. Я пояснила їм всю ситуацію та вони його затримали. Бути поліцейською – мрія Анастасії з дитинства. Завжди захоплювалася правоохоронцями у формі. Обраний фах – до душі, говорить дівчина. Я бачу віддачу людей після цієї ситуації, коли цього чоловіка увезла патрульна поліція. Ця жінка підійшла до мене і почала дякувати. Мені так на душі було приємно.
Затримувати правопорушників курсантам університету внутрішніх справ не вперше. У час біди містяни звертаються до них вже як до справжніх поліцейських, говорять викладачі. Лише за останній рік подяками від ректора та міністра внутрішніх справ нагородили 14 курсантів вишу. Це ті курсанти, які, скажімо так, поза службовий час не залишились осторонь, а надали необхідну допомогу, наприклад, в результаті дорожньо-транспортної пригоди до медичної підготовки постраждалим особам. Своїми вихованцями викладачі пишаються. Говорять, курсанти впевнені в своїх знаннях та силах. Практикуватися починають вже з першого курсу, а з досвідченими поліцейськими працюють впродовж цього навчання. Ніколь Санченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Нагадую, більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Бережіть себе, заощаджуйте електроенергію і все буде Україна.